2205 ліжок у лікарнях Миколаївщини перепрофільовані. Під лікування коронавірусної хвороби на сьогодні зайняті на 51%. Щодня кількість госпіталізованих людей з COVID-19 збільшується, говорить Олександр Ігнатенков. Є певне збільшення захворюваності, воно справді є. Ситуація на сьогоднішній день стабільно напружена. З такими темпами ми йдемо чітко в червону зону. З 2 березня Миколаївщину віднесено до помаранчевої зони. У ній діють обмеження щодо закладів громадського харчування. Анастасія Лелес, адміністраторка одного із миколаївських кафе, говорить, до такого режиму вже навіть звикли. Ми зараз знаходимося в помаранчевій зоні, тому ми притримуємося всіх умов для цього. Наш персонал увесь працює в масках, на кухню в перчатках, всі санітарних норм ми дотримуємося. Якщо раптом так станеться, що Миколаїв буде в червоній зоні, ми будемо працювати на винос, на самовивіз, на доставку. Для цього у нас також є всі умови. Працюють із обмеженнями кінотеатри. Зараз працюємо, як дозволено. Посадка, дистанція, обробка дезінфекторами, антисептики, контроль, щоб всі соблюдали масочний режим. В принципі, все як в законодавству і прописано. У такому режимі кінотеатри працюють з початку липня 2020 року. В мінусах, враховуючи те, що постійно там і оренду плату платити, і заробітну платню персоналу, і там залишились борги ще, як вийшли з карантину, бо воно просто так, да, нічого не, простой, не дуже вдарив. Тому зараз працюємо на те, щоб повертати борги всім. Серед причин збільшення кількості захворюваності – недотримання протиепідемічних заходів. Може бути пов'язане із сезонним підйомом, із хвилеобразною течією під процесу. Тут на сьогодні ніхто сказати не може, саме з чим це пов'язано. До речі, і недотримання всіх протиепідемічних заходів у більшій своїй мірі, це також впливає на процес. У разі потрапляння Миколаївщини до червоної карантинної зони діятимуть заборони, визначені Державною комісією ТЕБ та НС, зокрема, відвідування закладів освіти, робота громадського транспорту, відвідування закладів культури, кінотеатрів, діяльність торговельно-розважальних центрів, кафе та ресторанів, відвідування закладів торговельного і побутового обслуговування населення, обмеження зеленої, жовтої та помаранчевої зон зберігаються. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.